друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про серію вибухів на швейцарському аеродромі, куди нібито прибувають літаки з делегаціями. Оголошено план перехоплення, шукають диверсійні групи. Офіційно вибух був через побутові причини. Утім, швейцарські джерела стверджують, Кремль робить усе, аби зірвати саміт. Пишуть про сильну пожежу на авіабазі МН, куди прибувають делегації, де був нібито помічений сам генерал Залужний. Нагнітають, а перші загиблі військові серед швейцарів. Нейтральна Швейцарія побачила руський мір. Павло Нос пише наступне щодо саміту миру в Швейцарії, який відбудеться 15-16 червня. Друзі, які критикують цей захід, є зауваження. Не можна не підтримувати такий захід, де на підтримку України зберуться представники майже сотні країн світу. Безумовно, це не зашкодить і піде на користь. Це медійний майданчик і можливість прямої комунікації з половиною світу. В інтересах України було залучити на саміт миру насамперед тих, хто нас підтримує, і тих, хто вагається, бо немає об'єктивної інформації. Це правда. Водночас позбавляємося ілюзії від завищених очікувань, бо саміт миру у цьому форматі миру нам не принесе. І це також правда. Три питання, винесені на його розгляд, не передбачають ні миру, ні навіть перемир'я чи зупинки війни проти України. Так, на Банкові мають розрахунок, що саміт миру підтвердить легітимність Зеленського та буде відповідати його амбіціям стати світовим лідером. Насправді ж 90 країн світу надсилають своїх представників не через захоплення персонально Зеленським, а з поваги до українського народу, який мужньо боронить свою незалежність у несправедливій війні. Помилковою стала критика Зеленського на адресу президента Байдена, який відмовився відвідати саміт миру, делегувавши на нього віце-президентку Харріс. У будь-якому випадку такий формат не буде зайвим для України, а політичний розрахунок Банкової не діє на партнерів. Партнери не обирають президентів України, їх обираємо ми, нація, тут і вирішимо. А згодом Нос перепросив та написав наступне: стартує глобальний саміт миру у Швейцарії. Він триватиме 2 дні, 15 та 16 червня, і у ньому візьмуть участь представники 92 країн та 8 міжнародних організацій. Представники Китаю і Росії припустніми не будуть. Більше того, Росія навіть намагалася зірвати зустріч. Зокрема, чинячи тиск на деякі країни-учасниці, на порядку денному саміту буде ядерна та продовольча безпека, а також повернення українських дітей. У ході засідання учасники повинні сформувати загальну переговорчу позицію, яку передадуть Росії. Я вже писав вночі, що будь-який міжнародний контактовий майданчик для України – лише позитив, але, вибачте, у контексті саме цього заходу я не можу збагнути, до чого тут у назві такі гучні слова, як «глобальний» та «мир». Адже глобальним він міг вважатися, якби у ньому приймали участь представники Китаю, які мають реальний вплив на РФ, і продовольча та ядерна безпека до миру в Україні мають лише опосередкований стосунок і ніяк не впливає на хід війни. На жаль, але не минулої доби, а я вже змінив свою думку щодо саміту. І так, до чого ж, аби не доторкнулися руки ОПИ, очікування буде ОПА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновок кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!